73-річний ветеран спорту Володимир Копичинський до обласного центру з Макова на мопеді їхав близько 70 кілометрів понад півтори години. Стільки ж у зворотному напрямку. Для спортсменів трудностей не повинно бути, але все ж таки при цій трошечки ранковій холодній погоді прийшлося трошечки померзнути, тому що на мопеді при швидкості 80-90 кілометрів трошечки поток воздуха кісточки продуває. Майстер спорту міжнародного класу з гирьового спорту розповідає, їхав, щоб привезти на продаж найдорожчу та найціннішу свою спортивну медаль за встановлення світового рекорду 2 листопада 2013 року в Архангельську на чемпіонаті світу. 300 чоловік піднімали одночасно гирі, виконали вправи ривок, поштовх і довгий цикл. Українців приймало участь до 20 чоловік. 300 чоловік під девізом 300 спартанців. Це 300 чоловік, що такого ніколи світ не бачив, щоб одночасно піднімали гирі. Вона важна і хороша медаль, але мені її не жалко. Мені жалко дітей, які... Емоції трошки балакати не можеш. А діточки, які ранені, мені хочеться допомогти. Медаль спортсмен вирішив продати за аукціону. За скільки, каже, не знає, бо на тренерській роботі в дитячо-юнацькій спортивній школі статків не заробив, тому спортивні нагороди – єдина його цінність. Мені хочеться цю медаль дати на аукціон, і ці гроші, які там будуть за неї, получиться, то я хочу ці гроші, щоб на лікування діточок цих хворих і ранених. За його словами, під час війни він не припиняє тренуватися сам і тренувати дітей. Каже, до тренувань приєдналися і вимушені переселенці, яких наразі в Макові є близько 700. Кожний день працюємо в тренажерах і піднімаємо гірки, і все время ми в формі повинні бути. Закінчимо вигоном фашистів з нашої землі, і тоді вже ми будемо проводити змагання різного гатунку. І районні, і обласні, і всеукраїнські, європейські і всякі. Загалом, розповідає ветеран спорту, в його арсеналі нагород 15 медалей за перемоги на чемпіонатах світу, десятки за виграні всеукраїнські змагання та спеціальна нагорода – золота гиря за розвиток гирьового спорту у світі. Коли і де буде проводитися аукціон, Суспільне повідомить після його оголошення. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.